приємний жест вшанування пам'яті Андрієвої пам'яті в цьому місті, місті, яке він надзвичайно любив. Ви, напевно, знаєте, що Андрій об'їздив дуже багато країн, континентів, був майже на всіх. Але найбільше любив Кременець. Кременець, Тернопіль – це були його міста. Він сюди повертався завжди, і він казав, що такого відчуття піднесеності, такого піднесеного духу він не переживав ні в одному куточку світу, ніж він переживає вдома.